Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Стати військовослужбовцем з самого дитинства мріяв 19-річний житель Херсона Олександр Шевчун. Каже, його мати служить з 18 років і зараз має звання старшого лейтенанта. Тому, коли призвали на службу, зрадів. Цей день повинен пройти кожен хлопчик. Бо це після цього дня кожен хлопець становиться справжнім чоловіком, я так думаю. В армії я хочу навчитись терпінню. Це саме особливе та саме важливе якість кожного чоловіка. А які плани на майбутнє? При першій можливості підписати контракт і та піти в академію. 21-річний Владислав Дорофей має спеціальність механік сільгосптехніки. Хлопець прибув до Запоріжжя з Херсонської області. Каже, до складання присяги разом з іншими строковиками протягом місяця проходив спеціальне навчання. Ми навчалися стройовій підготовці, стрільбі та вивчали устав. Хочу стати справжнім чоловіком. Як так сказати, пройти через ці випробування. Буду пишатися після закінчення служби. Не кожен зараз хоче служити в армії. Що ви складаєте присягу на вірність українському народу і складаєте її, як вже було сказано, на священній запорізькій козацькій землі. Саме тут плекалося те спільне бажання всього українського народу вільно жити на своїх землях. По-перше, треба розуміти, що це святий день. День, коли вони дають присягу на вірність українському народу. І усвідомлюючи те, що з цього дня вони починають служити саме інтересам українського народу, захищаючи ті його цінності, територіальну цілісність нашої держави, духовні цінності і все те, що так необхідно кожному з нас. Тому це, от я ж кажу, це не просто святково, це святий день для цих хлопців, які сьогодні прийняли цю присягу. Строковики прибули на службу до Запоріжжя з 4 областей України – Кіровоградської, Вінницької, Тернопільської та Херсонської. Молодики віком від 18 до 27 років служитимуть у 9-му полку Національної гвардії України, каже Андрій Біляєв, командир 9-го полку оперативного призначення частини 3029 Національної гвардії України. Військовослужбовці можуть проходити службу на першому військовому містечку, де розташовано перший, другий оперативний батальйон та рота зв'язку, а також на другому військовому містечку, де розташовані інші підрозділи. На даний час з ними займаються, проходять вони першу чергову підготовку. І те, що мені доповідали, що вони вже по два рази постріляли. Є і двійки, не буду обманювати, але позитивних оцінок набагато більше. Саме головне, що вони отримують в армії, це вміння підпорядковуватись та виконувати накази. Це саме головне, що ми, в моєму розумінні, як військової людини, ми, це пригодиться як в цивільному житті, як в військовому житті. Всього за призовом до цієї військової частини прибуло 230 осіб, які будуть надалі приведені до військової присяги та проходитимуть службу у військовій частині 3029, каже Андрій Біляєв. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.